Малюнки відомої польської ілюстраторки тепер прикрашають палати Миколаївської дитячої лікарні. Приміщення, облаштовані сучасним реабілітаційним обладнанням, тепер не лише допомагають маленьким пацієнтам оздоровлюватися, але й додають позитивного настрою та налаштовують на одужання. Принаймні, в цьому впевнені волонтери, які влаштували арт-акцію. Малюю фон. На стіні мазок за мазком вимальовується чарівний світ моря. Яскраві деталі, приємні кольори, милі герої – те, що найбільше подобається дітям, кажуть художники. Цей кольор блакитний, такий близький до бірюзи. І це найвеселий з синіх кольорів, найвеселий відтінок. Він і заспокоює, і той час він радісний. Малюнками художниці прикрасили стіни двох залів фізичної терапії в дитячій лікарні. Це у нас тренажер «Кіпарис». Це у нас тренажер «Губновського». В медзакладі сучасні тренажери, які допомагають відновлюватися дітям з недугами ортопедичного та неврологічного напрямку. Реабілітаційне відділення в прифронтовому регіоні під час війни активно працює та розвивається. Щодня лікується близько 20 дітей, зокрема і із Очакова та Херсона, які постійно під російськими обстрілами. Позитив навколо сприяє одужанню, впевнені лікарі. В нашому відділенні працюють як фізичні терапевти, так і ерготерапевти, так і психологи, так і асистенти фізичного терапевта. Тобто з кожною дитиною займається мультидисциплінарна команда. Тому ми діток відновлюємо як і фізично, так і психологічно. І ідея це виникла, коли я побачив ці ілюстрації. Це відома ілюстраторка Моніка Філіпіна з Польщі. Я взяв ці ілюстрації і виникла ідея розмістити їх в лікарні. Або зовні як мурал, або внутрішньо, десь в приміщеннях. Звернувся до головного лікаря, ми це узгодили. Ідею волонтерів фінансово підтримало керівництво області. Викладачі місцевої художньої школи працювали майже 3 тижні. Тепер діляться враженнями. Було цікаво і навіть екстремально. Складність в першу чергу фізична. Мабуть, може тяжко в будь-якому віці. Третину частини треба працювати на драбині, на висоті, стоячи на двох ногах і не тримаючись, і ще робити точні рухи. І внизу теж непросто. Там треба було на полу сидіти. В найближчих планах волонтерів – прикрасити приміщення дитячої травматології та паркан закладу. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Новини телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».